Черкаси – одна із міських площ. Сьогодні тут прощаються із журналістом та захисником Володимиром Муканом. Він загинув у Бахмуті, відбивши і захопив ворожі позиції. Потрапив під щільний артобстріл. Вояк з позивним «Музей» був поряд з Володимиром в тому бою. Володя загинув, отримавши багато поранень. Він, навіть отримавши офіцерське звання на полі бою, він приймав участь в штурмі разом із усіма хлопцями. Не ховався за погонами. В цивільному житті Володимир Мукан працював піарником, журналістом і редактором в декількох національних виданнях. Журналіст-супергерой. Я боюсь, що це ще й частина причини загибелі, коли людина, як журналіст, не може говорити, писати, розповідати про те, що не бачив на власні очі. Завжди патріотично влаштований, завжди мега-позитивний, мега-усміхнена людина. А ще шалено захоплювався автівками, вів свій YouTube-канал, був співорганізатором автомобільних ретро-фестивалів. У перші дні після початку повномасштабної війни він добровольцем пішов у ТРО, пройшов пекло у Попасній, бився за Харківщину, Луганщину та Донеччину. Я його не забуду ніколи. З Володієм ми почали разом працювати з червня минулого року, коли він вернувся з Попасної. Він працював як журналіст і як військовий. Окрім того, що він брав участь в безпосередніх зіткненнях, в безпосередніх діях, він також ми працювали. Першого травня в Києві до того поховали Олександра Бондаренко, телевізійний журналіст, який працював на провідних українських та іноземних медіа, спортсмен та прибічник здорового способу життя. З перших днів повномасштабного вторгнення він долучився до лав Сил оборони. Загинув на Луганщині під Кремінною. Він не військовий, він справжній журналіст, справжній громадянин. Його місце мало б бути десь в редакції загальнонаціонального ЗМІ, але він взяв зброю і пішов захищати країну. Це дуже відверта, дуже інтелігентна, дуже розумна людина. Дорогі українці, прямо зараз формуються бойові підрозділи для того, щоб прийти на допомогу тим підрозділам, які вже воюють. Ми готові захищати нашу Україну. Нам видали зброю і набої. І ми готові вирушити, щоб бити російського ворога. Вірте в нас! Слава Україні! Героям слава! Це Олександр Махов, телевізійний репортер, який працював на провідних національних каналах. Український журналіст, який в 2017-му побував разом із українськими полярниками в Антарктиді. Був єдиним репортером, який брав участь в евакуації українців з китайського Уханя. З початком повномасштабного вторгнення Олександр, який воював вже в 2015 році, пішов на фронт. Отака банда тримає довгеньке, вже другий місяць. Слава Україні! Героям слава! Засіли перед селом, там може п***ра, може ні, тримаємо дорогу. Там у нас далі гранатометник. Будемо, якщо що, п***ать по дорозі, якщо хтось буде їхати. Не свій. Спортсмен, інтелектуал та гуманіст. Із добрим почуттям гумору він, попри важкі випробування, а то й відверті жахіття, не втрачав бадьорості духу і старанно та чесно фільмував, як воював. Високомобільні вели війська. О, да, оце війна. Слава Україні. У складі 95-ї десантної бригади він обороняв Ізюмський напрямок, не давав оточити донбаське угрупування українських військ. Воював у найважчий період, доки ще в ЗСУ масово не з'явилося важке західне озброєння під щільним вогнем російської артилерії та авіації. Оце вирва від бомби. Сили оборони відстояли напрямок і не дали росіянам здійснити стратегічне оточення донбаського угрупування. А після звільнили Ізюм і відкинули ворога майже до кордону. Щоб це відбулося, Олександр Махов віддав життя. Він загинув 4 травня 22-го року на кордоні Донецької та Харківської областей. А на іншому фланзі донецького угрупування під Вугледаром на фронті загинув ще один репортер – відеооператор черкаського корпункту «Інтера» Павло Тимошенко. У сімейному архіві родини Тимошенко чимало світлин Павла, і більшість із них завжди із камерою.
Батько трьох дітей та ще й з інвалідністю мав повне право не йти на захист країни. Втім, він був одним із перших добровольців. Пішов спочатку до тероборони рідного міста, а згодом і на передову. 5 лютого цього року він загинув. Вчора Павла і десятки інших вбитих на війні медійників згадували у Національній спілці журналістів України. Всесвітній день свободи преси там видали буклет із історіями загиблих колег. За кількістю загиблих журналістів, війна Росії в Україні – це одна із найбільш жорстоких і одна з тих, де Росія, як країна-агресор, цілковито нехтує правами журналістів і всіма міжнародними конвенціями. Крім того, про вбивство українських медійників Росією говорили і в залі Генеральної асамблеї ООН. Про вбивства і необхідність покарання РФ за це. І саме ці дні тут, на цьому майданчику, я закликав притягнути Росію до відповідальності за воєнні злочини і за злочини проти журналістів. На жаль, сьогодні ми говоримо про вбитих 57 медіапрацівників. Серед наших героїв це також ті наші журналісти-медіапрацівники, які пішли виконувати свій громадянський обов'язок і захищати зі зброєю в руках Україну. Руслан Смичук та Ірина Васюра. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.